Друзі, вітаю. Хочу з вами знову поспілкуватися. Знаходжусь я на карантині вдома. З дому ми виходимо лише тоді, коли це абсолютно необхідно. Хочу вас дещо апдейтити з приводу того, як це відбувається там, де, наприклад, знаходимося ми. Слава Богу, це не в Нью-Йорку. В Нью-Йорку дуже-дуже важка ситуація. На сьогоднішній день штат Нью-Йорк, якщо його взяти, відокремити. До речі, якщо штат Нью-Йорк відокремити, то бюджет, наприклад, штату Нью-Йорку прирівнюється бюджету всієї Російської Федерації, наприклад. От. І штат Нью-Йорк, якщо його відокремити, відбулося смертей від коронавірусу. Помирають люди не з якимись там обов'язково хронічними хворобами, не обов'язково з якимись там ускладненнями. Помирають люди, які були абсолютно здоровими, не Окей. А, знову з'явилося, добре. Знову з'явилося, я вибачаюсь, якісь у нас почалися хвилин 15 тому проблеми з інтернетом. Не знаю, з чим це пов'язано, чи щось з нашим провайдером, чи я вже переключався на мобільний зв'язок. Ну, може трошечки, не знаю чому, зарані вибачаюся. Отже, величезна кількість смертей в штаті Нью-Йорк. Я не буду зараз заморачувати когось цифрами. Цифри страшні. Морги в штаті Нью-Йорк, конкретно в Нью-Йорк-Сіті, заповнені повністю. І вже майже два тижні, як використовують переобладнані холодильники, які зазвичай возять на них продукти, овочі, фрукти. Їх зараз багато переобладнали, встановили там полиці для тіл, і такі ріфери стоять, вони можуть стояти відчеплені від трака, їх тільки заправляють дізельним паливом, щоб рефрижератор працював в режимі заморозки, і туди складають тіла. Ситуація страшна. Коли я знайомлюсь з реакцією багатьох українців на це лихо, я одразу впізнаю людей, які, знаєте, нагадує мені спогади деяких офіцерів Вермахта, коли вони розповідали про події 1941 року, коли німецькі війська захопили величезну кількість військовополонених червоноармійців і не знали, що з ними робити. Їх можливість навіть їх утримувати, годувати, давати їм якусь там від непогоди прикриття були досить обмеженими. Плюс до цього ще досить жорстока політика, яка Адольфом Гітлером та Альфредом Розенбергом проводилась відносно радянських громадян. І я згадую в цих спогадах, як приречено червоноармійці до своєї долі відносилися. Я згадую один епізод, коли німців шокувала
спокійний настрій на смерть червоноармійців багатьох, які просто прийняли таку свою долю. І один з офіцерів розказував про червоноармійця, якому дали в руки лопату, щоб він копав свою власну могилу. І він її викопав, і не встигла варта навіть зреагувати, як ця лопата була опущена на голову людини поряд з ним. І це був не німець, а це був комісар, який був поруч з цим червоноармійцем. І цей червоноармієць лопатою вбив комісара перед тим, як прийняти свою власну смерть. Оце його турбувало. А своя власна смерть його не турбувала. І коли люди дуже довго, я так розумію, з якоїсь психологічної точки зору, вони в рабстві, то їм прищеплюється оця фаталізм, це можна назвати, да? Фаталізм. Людей призвичають до того, що ну вже що на долі написано, то так і буде, ну що ми можемо поміняти, ну все це паніка, все це зайве. Любителі теорії глобальної змови, масонів, рокфелерів, кого ще, вони публікують на Фейсбуці, я не знаю, намагаючись привернути до себе увагу, мабуть, своїми надзвичайними аналітичними здібностями, вони публікують, що ось-ось правда розкриється, ось-ось незабаром всім стане ясно, яке це був фейк, яке це було, щось таке зрежисовано, поставлено з цим коронавірусом, це зробили якісь там багаті Рокфеллери, Ротшильди, для того, щоб там збагатитися, чи ще щось. У мене нема можливостей, наприклад, відправити цих людей на екскурсію в City of New York, Манхеттен, в Квінс, Бруклін. Це місця, де я жив 9 років свого життя, маю багато друзів, працював, вивчав англійську мову і звикав до нової країни. Я дуже хотів би, щоб люди, які сидять у затишку і десь в якійсь кафешці вони пишуть ці пости, чи дома на комп'ютері вони пишуть ці пости. Людям є така у людей в принципі, з психологічної точки зору зрозуміла можливість. Вони створюють якийсь світ у себе в мізках. Дуже часто це відбувається від того, що людям нема чим зайняти свої мізки. І вони в цьому фантастичному світі живуть і починають в нього вірити, вірять щиро, з усім серцем. І потім будь-хто, хто не розділяє точки зору, вони бачать цьому загрозу своєму затишному світі, у своїх мізках. І вони досить агресивно захищають оцю споруду, яку вони там збудували. Я дуже хотів би таких людей тупо відправити на екскурсію в Нью-Йорк, на екскурсію по цікавим, якщо можна їх так назвати, місцям, нью-йоркським шпиталям, американським, єврейським, мусульманським, там є купа-купа різних шпиталів, і щоб вони подивилися, як цей заколот, цей фейк, як це все трансформується в сотні трупів щоденно. Щоденно сотні трупів. Мені взагалі цікаво, як люди реагують. Я побачу одного блогера, який розказує, я буду всю правду викривати. Вам дуже модно казати, що державні службовці України не виконують своїх обов'язків. Ми все це і так знаємо. Ну, є люди, яким треба по чомусь по тисячу разів одне і теж повторити. І вони розказують, я розкажу вам всю правду. Там на Закарпатті комендантську годину вже ввели, а насправді це я звернувся там до поліції, поліція сказала, що вони не вводили, а рекомендували, а людей обманули, люди обмануті. Ну, якщо люди не розуміють, де розпорядження якогось уряду, да, якихось менеджерів держави, а де рекомендації, то ну, це ж не проблема менеджерів держави, я так думаю. От людей обманули, взагалі це все фейк, я все це виведу на чисту воду, я все вам буду розказувати, от дивіться мене, я вам все розкажу.
Це одна категорія людей, да? Ті, які вірять те, що це, ну, масони придумали, що це все з метою, да, там, або на українцях щось, іспити якісь проводити, або в українців, ну, сама головна страшилка, що приїдуть всі чорнозем українські по валізам, по кишеням розпхають та вивезуть в свої країни, бо вони ніякі, а Україна сама багата, саме багата чорнозем. Це одна категорія. Друга категорія. До речі, ця категорія є в Америці. Деякі з моїх колег і друзів, навіть американців, мені починають розказувати це. Вони розказують, що це все політична ігра, це все політики придумали, цей коронавірус. Бо насправді у нас від там пневмонії, від грипу там вмирає, ну, наприклад, 100 тисяч людей щорічно, і ніхто про це нічого не каже. Тобто seasonal flu. Флу – це грип, кол – це простуда. Seasonal flu забирає у нас там, ну, 100 тисяч, може 300 тисяч життів щорічно в Сполучених Штатах Америки. А тут от всього-навсього там скільки там 5 тисяч померло, чи скільки померло. І оце вони з цього політичні бенефіти, там республіканці проти демократів, демократи проти республіканців. І тому я сів на трак і поїхав, і ходжу звідусіль, і лапаю все руками, і мені все пофігу, бо це все теж якась там політична ігра. Коли я це чую, я насамперед бачу людей, яких нічого не цікавить, окрім якогось, не те, що власного збагачення, а просто якогось світу, який вони самі собі придумали. В чому різниця між коронавірусом і грипом? Бо я думаю, що ви, багато з вас, може, навіть розподіляють таку думку, багато з вас чули, як кажуть, так це грип, всі їм переболіють, це просто це, ну, воно так паніку підняло, це все паніка, не розводьте паніку. Дає люди, в яких там є ускладнення медичні, якщо вони захворіють, да, в них відсоток більше, що вони помруть. Ну, це просто інша форма грипу, взагалі не зрозуміло, чого ви піднімаєте паніку і тепер з дому не виходять, а це вигідно там, наприклад, чи Авакову, чи Зеленському, чи Порошенко, чи ще щось. А от зараз під цей шумок там закони про землю, і тепер землю нашу, рідну, що нам належить. Це кажуть люди, самі бідні у світі, і, ну, по землі самі голодранці, бо вам там з барського пліча дозволили якісь там, ну, нещасні клаптики мати, які, ну, 80% з вас взагалі вам не потрібні, бо ви не будете стояти там і орати ту землю. Ну, то таке. Ну, халява ж, да, то як це, щось на халяву, якщо можна мати, як від цього можна українцю відмовитися. Ну, то таке. От. І друга категорія оцих людей, які зменшують небезпеку пандемії цієї, я просто бачу, це включно моїх американських навіть товаришів, ну, англомовних, справжніх американців, я бачу, що у людей або не було часу, або в них не було інтересу все ж таки трошечки дізнатися з наукової точки зору про цей вірус. Інформація дещо обмежена, тому що медики, медична наука, науковці продовжують його вивчати. Він дуже складний, він мутує, да, тобто він змінює себе постійно, пристосовується дуже швидко, дуже заразний. І величезні проблеми зараз з створенням вакцини, величезні проблеми з іншим. До речі, згадуючи цього блогера, який обіцяв всім відкрити правду, як людей на Закарпатті обманули, там, чи Прикарпатті, чи де там Західні України, він також казав, я противник будь-якої вакцинації, всі ці вакцини, це все. Ну, коли це все чуєш, єдине, що я можу зрозуміти, коли українець, да, пересічний український громадянин проти вакцинації, я розумію, що у людини це обґрунтовано. Обґрунтовано на чому? На низькій кваліфікації медичного персоналу, наприклад. Бо можуть зробити людині щеплення, як це колись зробили мені, коли людина в цей час хворіє. Наприклад, мені зробили уколчик, коли в мене була, до речі, ну, простуда якась, в мене була температура, зробили укольчик, і через 5 хвилин після цього укольчику, як зараз пам'ятаю, в першій радянській лікарні, вона так називається, перша совєтська лікарня в Житомирі, через 5 хвилин я просто хлопнувся на цей
цю підлогу, обкладену пліткою, да? Вона дуже тверда, ця плітка. Я просто виключився повністю, бо мені зробили якийсь укол в той час, коли її не можна робити. Коли у людини температура, і він хворіє, і організм зараз, його імунна система бореться з хворобою, йому не можна це всього робити. Ну, медичний персонал низькокваліфікований, і так сталося. Я можу це зрозуміти, обґрунтування. Я можу зрозуміти обґрунтування, що ліки в Україні, як я їх називаю, розбадяжені. Да? Бо коли я приймав, наприклад, обезболююче в Києві, воно взагалі не працювало. Я не знаю, що вони там набадяжили, да, намішали, але цей конкретний медикамент, який я чітко знаю, як він працює, він абсолютно не працював, не спрацьовував, він не знижував біль, нічого він не робив. І я згадав, що саме такий же самий медикамент я з собою якось випадково привіз з Сполучених Штатів, він в мене в рюкзаку десь там лежав, я пішов його знайшов, прийняв американський і все зразу спрацювало. Тобто я розумію, що ці вакцини, незрозуміло, де їх зберігали, як їх зберігали, може вони прострочені, може вони не працюють. В Україні мається на увазі. І тому я розумію батьків, які проти вакцинації своїх дітей, тому що це вторгнення в імунну систему, в здоров'я дитини. При цьому, якщо це робиться некваліфікованим персоналом, який в кишені носить ватку, да, щоб затерти цей укол спиртом, і ці вакцини не зрозуміло, ну це ніхто там нормально не контролює, що там з ними відбувається, я це можу зрозуміти. Но коли вакцинація відбувається з участю професіоналів в країні, де ці вакцини, вибачте, на такому контролі, що всім тільки рівнятися до цього, і при цьому людина все одно якби проти цього, що навіть наші сім'ї після того, як моя жінка і донька приїхали сюди, була проблема з вакцинацією, бо дитині треба йти в школу, а в школі треба мати вакцини. І була велика проблема, бо людина приїхала тільки з України. І слово вакцинація для людини – це якийсь кошмар. Але вакцинація була зроблена, і все було нормально, не було ніяких страшних наслідків, все було хорошо. Тобто з цієї точки зору я можу зрозуміти. Але коли людина починає про коронавірус і будущу, майбутню вакцину, яку лікарі, найкращі вчені світу повинні ще вивести, створити, і він каже, що ні, я проти цього і все. Я просто бачу перед собою якусь забобонну істоту. Я навіть не можу це назвати людиною. Не в сенсі, що я не поважаю гідність будь-якої особистості. А просто це ну, якийсь кам'яний вік для мене. Це людина, яка настільки безграмотна, що їй треба, да, щоб її за ручку водили справжні науковці і показували, інакше вона просто тупо помре. Вона тупо помре. Ця людина думає, що вона дуже розумна, начиталася там Фейсбуку чи ще чогось. Але насправді вона це таке невигластво, що ця людина кандидат померти. Ну, раніше, ніж за розумних людей. От. І оці всі тенденції я бачу в Фейсбуці, я бачу в соціальних мережах українських. І ну, серце кров'ю обливається, чесно кажучи, бо я знаю, що це все перетворюється. Чим відрізнялася Італія, насамперед, да? Про Іспанію там не буду розказувати, бо я мало знаю, як це сталося в Іспанії, але я добре якби, інформований, як сталося в Італії і як сталося в штаті Нью-Йорк. На прикладі штату Нью-Йорку я можу сказати, що люди, більшість абсолютно людей, там іммігранти. Іммігранти нещодавні, хто цього не розуміє. Так, є Манхеттен, так, є мільярдери, є мільярдні компанії, є Вестсайд Манхеттені, де там що за не апартмент, що за не квартира, що не хата, там, ну, треба бути мультимільйонером, щоб тільки дозволити собі там жити. Да, є такі райони, но в своєму абсолютній більшості населення Нью-Йорк-Сіті, насамперед, бо кажуть Нью-Йорк-штат, але Нью-Йорк-штат, наприклад, там, де ближче до Канади, там, де ближче сільська місцевість, там нема такої страшенної ситуації, як саме в Нью-Йорк-Сіті. Сам Нью-Йорк-Сіті, я пам'ятаю, як я туди приїхав, мені зразу пояснили, що це не Америка. Америка починається там десь з кордону з Пенсільванією. А це просто збірна солянка емігрантів. Причому дуже велика кількість з них, абсолютно більшість
мешканців Нью-Йорк-Сіті, це 5, тобто, районів, да? Це нещодавні емігранти. Що таке нещодавні емігранти? Нещодавні емігранти – це люди, які приїхали за кращим життям, да, за кращими можливостями, умовами, але при цьому привезли цілі валізи лайна з цієї країни, з якої вони поїхали. Тобто вони поїхали, бо вони були незадоволені тим лайном, яке відбувається в їх країні. Це може бути Сирія, це може бути Україна, це може бути Білорусія, Росія, Болгарія, все що завгодно. Розумієте, там купа-купа народу. Вони незадоволені тим лайном, яке відбувається в країні історичній батьківщині, і вони приїхали в Нью-Йорк. При цьому вони не забули в Нью-Йорк привезти цілі валізи цього лайна. Що я маю на увазі? Що ці люди продовжують жити цими забобонами, цими стереотипами. В Нью-Йорку, якщо поспілкуватися з еміграцією, я б сказав, сама ватна вона, якщо в українському сенсі ви це розумієте, да? Саме в Нью-Йорку сама ватна еміграція. За Путіна там вони, наприклад. От, наприклад, який вам зрозумілий, да? Це те ж саме стосується впевнений. Людей з Сирії, з Іраку, з В'єтнаму, там, з усіх країн люди, да? Но вони оці всі забобони з собою попривозили, оце вони будуть дивитися новини, там, як зараз пам'ятаю, російськомовні українці з Києва сидять, обговорюють новину про те, що, ви пам'ятаєте, турецькі там збили літак російський, і вони на повному серйозі сидять і кажуть, ну, тепер Путін їм покаже, зараз він покаже. Розумієте, отаке. Це люди не те, що вони півроку назад приїхали, чи з якогось Криму, чи з Донбасу. Це люди, які, ну, 17-20 років в Сполучених Штатах мешкають. І тому, що сталося в Нью-Йорку, і чому Нью-Йорк дуже швидко перехопив естафету у штата Вашингтон, прошу не плутати з Вашингтон Дістрикт Коламбія. Вашингтон Дістрикт Коламбія – це там, де знаходиться Конгрес, уряд федеральний Сполучених Штатів Америки, да, де сенатори там засідають, політики, куди всі їздять, українські політики, жебракувати, щось випрашувати. Це Вашингтон Дістрикт Коламбія, який знаходиться на кордоні штатів Мерленд та Вірджинія на Атлантичному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Штат Вашингтон насправді знаходиться на протилежній стороні країни. Він знаходиться в верхньому лівому кутку, якщо ви подивитесь на мапу. Він має кордон з Канадою, а знизу – штатом Орегон і узбережжя Тихого океану. Там, до речі, досить величезна діаспора, насамперед релігійна українська мешкає, майже 300 тисяч людей, так звані протестанти. От. І чому Нью-Йорк перехопив цю естафету у перших випадків? Перший випадок був в штаті Вашингтон, і в будинок престарілих саме потрапила зараза, і там одразу заразилося багато цих старих людей, незважаючи на те, що медичний персонал там присутній і обслуговує їх. І потім це перенеслось, я думаю, транзитом в Каліфорнію, тому що там фактично один такий серйозна траса, інтерстейт, який з'єднує штат Вашингтон через штат Орегон з Каліфорнією. Плюс в Каліфорнії також прибували люди, які подорожували десь через Лос-Анджелес аеропорт, проходять всі фактично, хто подорожує в азіатські країни. І от наші перші випадки сталися саме в штаті Вашингтон і в Каліфорнії, тобто в тих штатах, які ближче до Китаю, ніж решта Сполучених Штатів. Ну, естафету перехопив Нью-Йорк Стейт. І статистика по штату Нью-Йорк, хоча насправді це статистика Нью-Йорк Сіті насамперед, вона страшна. Якщо, повторюю, Нью-Йорк зараз відокремити, зробити окремою державою, ця держава буде лідером в кількості заражених людей і в кількості померших. Вже перегнали Італію, перегнали Китай давно, всіх вже перегнали. Одна з причин, чому це відбувається, на мою думку, може я помиляюсь, але я думаю, що пройдуть роки і люди будуть все аналізувати, як це сталося, і я думаю, що моя теорія підтвердиться. Це те, що там 90% емігрантів відносно нещодавних. Відносно нещодавних – це включно тих, хто приїхав навіть 20-25 років назад, я вважаю. Там Брайтон-Біч, там купа людей, які при Брежневі ще приїхали. От. І оці всі люди,
є затурканими, забобонними представниками не країн розвинутого там соціального устрою, капіталізму, там прав і свобод, а люди країн так званого третього світу, до яких можна віднести і Росію, якби вона там не пижилась, да, і Україну. І оці люди попривозили з собою цілий багаж своїх забобонів, стереотипів, так званої життєйської мудрості, якою вони заміняють справжнє невигластво, якою вони заміняють свою нездатність піти та вивчити уроки, як то кажуть, вивчити, ну, учи мать часть, да? Пам'ятаєте, був такий вираз. І оці люди, результат, я думаю, зараз ніхто його оскаржувати не буде, чи щось доводити. Результатом цього, цієї ментальності сталося, плюс тіснота якась, да? Ви бачили вулиці Манхеттена, у фільмах, скільки людей там ходить, те все. Зараз все це вимерло, зараз там як зомбі-апокаліпсис стався. І от саме носії цієї ментальності перетворили Нью-Йорк, вказано що, в епіцентр глобальної пандемії. Саме ці люди, носії цієї ментальності. Де ще у нас є носії цієї ментальності, якщо ми тепер зробимо проєкцію на ту країну, яка нам не байдужа, той генофонд, який нам всім не байдужим, а насамперед Україна та український генофонд. Де ще є такі носії? В Україні. Їх купа. Їх купа. Вони будуть вам писати про якісь глобальні змови Ротшильдів з кимось там, з Вореном Баффетом, без Сороса взагалі жодна подія в їхньому розумінні не відбувається. Вони вам розкажуть це. Вони вам розкажуть, які погані щеплення, їх не можна робити, ніяких вакцин, не думайте навіть про це. Носії цієї ментальності, забобонні московські попи, самі справжні, забобонні, брехливі люди. Так, да, є серед них якесь виключення, є серед них якісь люди, які можна назвати їх чесними, святими, вони повністю себе віддають в будь-які релігійні концесії, запам'ятаєте, є такі люди. Но московський патріархат – це організація, яка колись була пронизана КДБ, НКВС повністю від початку до кінця. Сталін, коли його влада хиталася під напором ударів Вермахту, відкрив знову церкви. Повернулися попи. Но попи повернулися під жорстоким контролем НКВС. І що відбувається з організацією, яка завжди була під контролем НКВС, де стояли, пам'ятаєте, ще покійний цей російський співак, Ігор Тальков співав, да, під рясою ховає КДБшний погон. Що відбувається? Вона ніколи не очищається. Ви це можете побачити на прикладі того ж самого так званої Служби безпеки України, яка насправді є службою захисту інтересів проросійських олігархів України. Це була більш справедлива і правильна назва. Вона ніколи не очищається. І оце їхнє поповське мракобесіє, приходьте в храми, обнімайтеся, причащайтеся, бо Бог, він знає, оце він там, не знаю, цих бандерівців, вони всі помруть, а вас Бог захистить, це буде нормально. Це типове оцього треті країни, де якимось маячнею заміняють справжні знання. Отже, давайте зараз трошечки відійдемо від цієї лірики і перше, про що я хочу з вами поговорити? Я хочу з вами поговорити про сам вірус і чим він відрізняється від грипу. Бо перше, на що давлять так звані доморочені вчені, вірусологи і взагалі лідери, да, там, суспільної думки, вони кажуть про те, що це лише, десь почувши, до речі, у медиків цей термін, вони кажуть, що це лише черговий різновид грипу. І взагалі може краще навіть їм переболіти. Тоді імунна система, да, самі слабкі люди з ускладненнями, вони помруть. Ну, вони померли від ангіни, від грипу, звичайно, ще від чогось. А от люди випрацюють собі антитіла, і все буде хорошо. Перше, що я хочу сказати, чим відрізняється цей вірус, він відрізняється тим, що
заразність його дуже висока. Вона в два рази вища, ніж у грипа. Це теоретично. Це доказано медичною наукою, що COVID-19 заражає в два рази більше людей, ніж звичайний грип. Тобто, коли звичайний грип є у людини, людина вже хворіє звичайним грипом, вона, наприклад, може заразити ще, ну, по статистиці, ще півтори людини. Да? Тобто, в деяких випадках одну, в деяких випадках три. І коли це все середньостатистично, наукове, да, цього вирахувати, получиться, що носій грипу заражає півтори людини. Носій COVID-19 заражає в два рази більше. Він заражає майже три людини, згідно статистики. Це якби теж не дуже страшно, здається, бо я не пам'ятаю точного перекладу вірусних захворювань з англійської мови на українську. О, прийшов. Прийшов. Перевірив, що все нормально. От, я цього не пам'ятаю. Но є хвороби, які одна людина заражає 20 людей. Є хвороби, де одна людина статистично заражає 15 людей. Це дуже високо заразні хвороби. Проти цих хвороб вже є вакцини. Ці хвороби, скажімо так, медична наука подужала і отримала перемогу над ними. Но ці хвороби існують. Десь може в лабораторіях, десь може якась спалах, може бути десь в якихось частинках планети Земля, де дуже слабка медицина, але тоді туди приїжджають медики з міжнародних організацій, наприклад, і встигають впоратися з цією проблемою. Отже, перше, COVID-19, коронавірус, який його остання форма, який зараз загрожує всій планеті, він вдвічі заразний, ніж звичайний грип. Це, повторюю, статистично, математично. Що відбувається на справді? Тобто, давайте тепер розглянемо, як він працює в практичному. Я не можу казати про українське суспільство, тому що я знаю, як до вас ставляться до вакцинації будь-яких. В американському суспільстві у нас тут в кожній аптеці, аптек у нас багато. У нас аптеки є у всіх майже величезних супермаркетах, вбудовані, да, там внутрі біля кас є, де ти можеш не тільки ліки купити, а також є віконце з фармацевтом. І у нас є стендалон аптеки, тобто окрема аптека, як у вас, наприклад, да, вони CVS називаються, Walgreens, їх мережа по всій Америці. Усі в цих місцях пропонуються безкоштовні щеплення від сезонного грипу, сезонної простуди. І величезна кількість людей це робить. Що робить це щеплення? Це щеплення зменшує можливість того, що ви захворієте, підчепите сезонну. Як правило, сезонна, вона відбувається, коли становиться на вулиці слизько, холодно. От сезонна флу відбувається в Америці, в різних кліматичних поясах по-різному, в різний час. В Аризоні він відбувається так, як у вас начебто літо, але він відбувається, може, перед жарою або перед зимою. І люди, багато людей це щеплення роблять. Це не складно, це позвонив, призначив час, коли ти там з'явився, прийшов, електронно там зареєструвався, тобі зробили цей маленький укольчик. І цей укольчик, ти все одно можеш захворіти, але шанс того, що ти захворієш, зменшується на 90%. Тобто 10% залишається, що ти все одно можеш захворіти, навіть зробивши щеплення. Ну, як правило, коли ти зробив, ти, скоріш за все, навіть якщо ти в контакті з зараженою особою, або поверхня, або хтось кашлянув, чихнув, ти не заразився. Це перше. По-друге, є люди, які вже перехворіли, наприклад, тою ж легкою формою грипу, в них пройшло щось там, знаєте, в горлі щось було 3 дні, там трошки покашлять, трохи те, але організм здоровий випрацював антитіла, впорався з хворобою, і людина вже перехворіла. Так от, носій звичайного грипу виходить таке суспільство. Наприклад, в цьому суспільстві, де він може статистично заразити півтори людини, ви вже знаєте, ну, це не те, що ми когось пилою взяли і перепилили напополам, а це статистика математична. З цих півтори людини, які він може заразити, хтось вже перехворів і випрацював антитіла, і хтось вже, наприклад, зробив щеплення. Ну, в Україні щеплення не розповсюджене, тому грип в Україні, до речі,
сильніше розповсюджується, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах Америки чи в Німеччині, де люди медицині довіряють набагато більше, ну і вона, відповідно, набагато вищого рівня. Тобто, фактично, носію вірусу грипа навіть важко когось заразити грипом під час сезону грипу. Тому що з тих людей, які повністю до нього відкриті і можуть заразитися від нього, ще можна, ну, сміливо дві третини убрати, бо в них або антитіла, або щеплення зроблення, що є тим самими антитілами, вони вже перехворіли в легкій формі чи ще щось. Тобто вони вже... Вибачаюсь. Тобто вони вже до цієї хвороби не, вони, ну, не сприймуть вже все. З коронавірусом дещо інше. Мало того, що коронавірус двічі більш заразний, ніж звичайний грип, коронавірус, там нема загрозу від нього у вигляді вакцини. Тобто вакцинація не відбувається. Тобто одразу одну треть людей, які мають ризик від вас, там, наприклад, або від якогось носія заразитися, вони вже додаються в групу ризику. І люди, які вже перехворіли, їх теж занадто ще мало, скажімо так. Плюс природа того, хто перехворів, не вивчена до кінця, бо вже є в Китаї випадки і в інших країнах випадки, де людей тестували позитивно, вони перейшли через хворобу, вижили, протестували потім негативно, що вже в них нема вірусу, і відбулося перезараження так зване. Тобто люди знову заразилися. І чим там все закінчиться, ще не зрозуміло, ще занадто мало дати, щоб сказати, що смертність, наприклад, такий відсоток, якщо людина заразиться ще раз. Як би там не було, коронавірус заражає більшу кількість людей, ніж грип. Це все до того, що хто вам каже, та це лише різновид грипу, а від грипу ви знаєте, багато людей помирає, ніхто про це не кричить, а от зараз всі почали кричати, це все робиться з якоюсь там політичною метою, або збагатитися, або ще щось. Це зовсім інша тема, повірте мені, і коронавірус набагато більш заразний в практичному світі. Він набагато більш, можна сказати, якщо так, він там два рази, то фактично він може в 3, в 4, в 5 разів бути більш заразним. Що ця пандемія і продемонструвала, з якою швидкістю розповсюджується ця хвороба. Є така математична модель, якщо прогнати один і той же процес, наприклад, декілька разів. Якщо ми візьмемо, в мене нема тут графіки, на жаль, і нема дошки, де я можу вам малювати, але я вам на словах скажу, і я сподіваюся, що ви візуально це собі можете уявити. Якщо ми візьмемо в лівій стороні дошки та екрану грип, а в другій стороні дошки чи екрану COVID-19, то уявіть, що один крок – це процес зараження однією людиною, скільки там, півтори людини, да, в грипі звичайному, а носій коронавірусу заражає там 2,8 людини по статистиці, наприклад. І це треба зробити 10 разів. Тобто ви зрозуміли, він заразив півтори людини, тепер ці півтори людини заразять скільки? 4,5, 4,5 заразять, порахуйте, да, геометричну цю прогресію, і 10 кроків зробити. Так от, підраховано, що звичайний грип за 10 так званих кроків, за 10 етапів зараження, заразить 56 людей, одна людина. Від однієї людини може заразитися 56 людей, якщо вірус перенесеться 10 разів, наприклад. COVID-19, тобто коронавірус, за ті ж 10 кроків заражає 2000 чимось людей. Так вам зрозуміло? Тобто ступінь уразки людей на порядок вище. Якщо там за 10 спроб, да, за 10 кроків, за 10 етапів заразиться 50 чимось людей, там заразиться 2050 чимось людей. Ось чому він так розповсюджується. Далі, природа, ще до кінця не вивчена природа передачі зарази. Тобто повітряно-краплинним шляхом це всі знають. Зараз в Сполучених Штатах
лікарі, які між собою мають повні горизонтальні зв'язки, і це колективний величезний мозок, який зараз працює. Будь-який лікар, будь-якого лікарні, будь-якого шпиталя має доступ до головного хаба інформації та знань, де він може зробити свій вклад, він звітується, як в нього пройшов день, не в сенсі, я виходив 5 разів покурити чи ще щось. Ні, він звітується, які були кейси, що було таке, що відрізняється від того, що всі вже звикли, наприклад. Да? Тобто вони всі там складають ці знання і доступ, кожен лікар США має доступ до цих знань, і він може також свою частку туди вносити і знайомити. Оце колективний мозок зараз дуже сильно працює. І люди, професіонали заявили, що, на жаль, країни такі, як Китай, вже не кажучи навіть про європейські країни, багато лікарів там не звертало увагу на деякі так звані дрібнички, на які, ну, вони вважали це, може, неважливим, а це виявилось дуже важливим. Так от, однією з проблем, вже з'ясованих наукою Сполучених Штатів, найкращою наукою медичною у світі, або однією з найкращих, може, там тільки німці і швейцарці поруч стоять, але в них бюджету такого немає, як у американців, з'ясувалося, що величезним ризиком є люди, які люблять порозмовляти між собою, стати і порозмовляти. Тому сразу після цього, тобто маски були рекомендовані якось там, ще так казали, треба, може не треба. Зараз маски, навіть президент про це оголосив, маски, будь ласка, обов'язково. І будь ласка, спілкуйтесь по телефону, по месенджеру, по фейстайму, поменше. Є у нас дуже багато балакливих людей. Я виходив нещодавно в магазин, нам треба було щось підкупити. Я хочу сказати так, що в Аризоні, де люди достатньо свідомі, і відсоток емігрантів не такий вже і великий, і якщо вони є, то вони дуже асимільовані, все одно, я б сказав, 80% людей все розуміють, вони ходять в масках, хто в рукавичках, хто там постійно витирає ці руки, і ходять з цими корзинками, з цими валізками, і вони обходять одне одного, да? І є люди, яким просто на все, вибачте, насрати. Іде така товста тьотя, рядом з нею йде товстий дядя, балакують громко і йдуть прямо на тебе. І ти стоїш в цьому ряду, да, полиці зліва і справа, і тобі нема куди діватися, і тупо, от вони вдвох йдуть, все загородили, йдуть і громко балакають, і коли вони балакають, з них, з рота, іде все, що там внутрі в організмі є. Зрозуміло? Масок нема, нічого нема, їм все до сраки, вони самі розумні, вони вакцини не вірять, вони вірять в заговор Трампа, Ротшильда і ще когось, вони все знають, вони все вичислено. І оця парочка йде на тебе, і нема куди діватися, от я просто тупо покидаю тележку і відходжу, і чекаю, коли ці слони протопчуться, пройдуть, і щоб повернутися, щоб це повітря, щоб цей вірус весь попадав там, чи що. Їм плювати на це все. Будь ласка, не будьте такими слонами, бо ці слони, вони перші на вимирання. Багато людей з тих, хто помер від коронавірусу, мають зайву вагу, наприклад, яка, звісно, веде до ускладнень, до діабету, да, до там легені не працюють як треба, серце перевантажено, це все прокачати треба, те все, зрозуміло? Багато зараз піднімається питання, що хоча жінок заражається більше, але помирає більше чоловіків. Тобто все ж таки є якась, як це називається, правильно, забув вже слово, дискримінація. Вірус все ж таки трошечки дискримінує. Тобто чоловіків помирає більше. Ну, відомі також випадки, коли люди опинялися в стані голоду, і теж жінки виживають довше, як правило, ніж чоловіки. Чоловіки помирають першими, бо, ну, вони затрачують більше енергії, вони намагаються там здобути якусь їжу, вони там відчувають цю відповідальність, починають ходити кудись там полювати, чи що вони там збираються десь здобувати цю їжу. Цим вони витрачають більше енергії, а їжі нема, тільки внутрішній ресурс організму, і вони помирають першими. Жінки, вони якби більш спокійно до цього відносяться, в них вища ця система, якби треба вижити заради дітей, і жінки, ну, якщо помирають, то трошечки пізніше, і в них смертність набагато менша. Це на прикладах багатьох експедицій, де люди опинялися в ситуації, коли, ну, просто починався голодомор, навіть канібалізм. От. І
Також зараз підраховано, що, наприклад, афроамериканці, да, або чорні, або негри, кому як подобається це називати, в них таке ж вище відсоток смертності в Сполучених Штатах Америки, ніж у інших рас. Ну, я думаю, що це пов'язано знову таки з зайвою вагою, тому що у афроамериканців, на жаль, культура от споживання їжі дещо відрізняється, і багато з них не слідкує за своїм організмом, за своєю вагою, і це величезна проблема. Пан Микола Кур'янов, те, що в Україні майже нема гладких людей, це неправда. Є достатньо людей з зайвою вагою або з якимись там проблемами медичними, це перше. І справа не в тому, що балакати гучно. Справа в тому, що взагалі стояти і балакати, бо українців є звичка стати одне біля одного і обсудити всю політику всього земної кулі, насамперед власної уряду. І це зробити не за там 30 секунд, а простояти деякий час і побалакати. Да? Знайомі зустрічаються, люблять побалакати. Українцям це дуже присутнє. Це є фактор ризику, дуже високий. І, повторюю, тут всім сказали, будь ласка, дотримуйте соціальну дистанцію. Багато людей це не зрозуміло. Якщо ступінь зараженості зараз якби зупинився в деяких частинах Сполучених Штатів Америки, смертність сильно не уповільнюється. Що таке? Полізло за чіпсами. От. Щось збило мене з думки, що ще хотів сказати. А, про Панаму. Багато блогерів, яких я дивлюсь, бо в мене нема можливості, ви пам'ятаєте, що ми з моїм побратимом придбали човна океанського, ми взяли його дуже дешево, насправді він коштує в 3 рази більше, коли він нормально все зроблено, і там їм не користувалося декілька років, десь 6-8 років, і багато чого, ну, човном треба користуватися. Коли їм не користуються, то із-за вологості, із-за цього всього клімату, багато там систем приходить на гідність, треба щось міняти, треба щось робити, часу на це нема, часу грошей на це нема, тому цей проєкт у нас такий довгостроковий, але при цьому я дивлюсь, і зараз дуже так з великою цікавістю, є багато таких сімейних пар, які ходять по морям, океанам, є український капітан Герман, можу вам рекомендувати, є російський, такі нормальні аполітичні люди, які абсолютно не пропутінські чи ще якісь. Є багато американських, є багато людей з різних країн, які одне одного знайшли, і вони про це мріяли, і вони якось там якісь невеличкі гроші відклали, і десь підпрацьовують там в різних портах різних країн. На Ютубі контент роблять, трошечки там на ноутбуках працюють, ну, на дистанції, і якось збирають ці кошти, і ведуть такий якби різновид життя. Нещодавно я подивився одну парочку, яку я дуже дивлюсь, вони мені дуже подобаються, і вони розказували, як вони зараз опинилися в Панамі. В Панамі вони стоять вже десь, може, місяців 3. Вони там підпрацьовували і збирали кошти, і готували свого човна для того, щоб піти в Тихоокеанський перехід, який вважається дуже серйозним. Атлантично вважається трошки легше, бо він триває якби від 15 там, до 25 діб, в залежності від вітру, від погодних умов. І плюс все ж таки в Атлантиці є ну, транзитні точки, такі як Канарські острови, там ще якісь острови, де можна зупинитися, ну, дійти до якоїсь землі. Тихий океан, там набагато більше простори, там погодні умови можуть бути більш суровішими. Тобто це серйозний переход. Для нього, ну як до Атлантичного треба серйозно готуватися, але до Тихоокеанського треба дуже серйозно готуватися, повну автономність мати на багато-багато діб, бо все, що завгодно може статися. І от вони там готувалися, і там їх якби піймав коронавірус, всі ці діла, і от вона... Його дружина розказує, уряд Панами, який прийняв міри. Для чого я це розказую? Бо Панама, можна сказати, нагадує Україну.
Панама – це є не дуже розвинута країна. Це є країна, де населення, більшість населення досить бідні. Мені здається, вони все ж таки трошки багатші за пересічного українця. Але це країна є з обмеженими можливостями, скажімо так. Що сталося в Панамі, я хочу вам розказати, і які кроки панамський уряд зараз, от нещодавно, прийняв, маючи перед собою загрозу цієї пандемії глобальної або епідемії в окремо взятій країні, як Панама. Що вони зробили? Для чого я вам хочу це розказати? Я хочу вам розказати, щоб ви порівняли, наприклад, з якимись кроками, які роблять офіційні державні особи в Україні, і щоб ви спробували зрозуміти, де є та межа, якби. Що зробила Панама в порівнянні з Сполученими Штатами Америки? Бо в Сполучених Штатах Америки все йшло на рівні рекомендацій. А що сталося в Нью-Йорку? Повторюю, хто це не розуміє, може я це не озвучив. В Нью-Йорку купа емігрантів, які своїми забобонами, стереотипами і всіми цими навичками, які вони попривозили, там, хто з колишнього Радянського Союзу, хто там з Пакистану якогось чи Індії, вони просто по телебаченню дивилися ці новини, але сприймали їх по-своєму. Теж, я впевнений, розказували про те, що це лише політичні ігри, це все лише якісь війни там біологічні між Китаєм та Америкою, це все політики, це все, да вакцини вообще зло, і все таке. І закінчилось зараз тим, що сотні людей на добу в Нью-Йорку вмирають, заматуються в простиню білу, вибачаюсь, і кладуться в холодильник, в якому возили овочі та фрукти. Це правда, це так є. Сотні людей на добу вмирають. Сотні. Не 10, не 5. Сотні до тисячі, я не знаю, скільки там доходить. Нема куди їх класти. Трупи. Ментальність людей і нехтування попередженнями, нехтування наукою, знаннями, до чого доводить. Доводить до смерті. Це і є процес соціального дарвінізму. Бо тупіший повинен мерти раніше за розумного. Таким чином, людська раса стає краще, розумніше і взагалі якісь є умови для прогресу. Бо якщо все буде відбувати, розумні люди будуть вмирати першому, а тупі будуть жити довше за всіх, то повинно тупіти людство. Да? Воно не тупіє, воно розвивається далі, технології, наука і все інше. Окей? І от все було на рівні рекомендацій, потім в Нью-Йорку вже там демократи правлять, вони вже схопилися за голову, вже почали забороняти, вже заборони пішли, вже там виходити не можна, з'являтися не можна. Зараз нарешті у всіх 50 штатах, бо відставали, до речі, республіканські штати, але з невеличким населенням, там північно-південна Дакоти, там ще якісь, Вайомінг. Вони не вводили якихось сурових заходів. Зараз вже emergency декларовано у всіх 50 штатах, це включно Гаваї і Аляску. І вже людям конкретно сказано, ще штрафів нема, але кажуть, що може бути введено навіть порушення як misdemeanor. Misdemeanor – це легке кримінальне порушення. Є важке, як вбивство, це схвалення буде. А є легке, як пішов там якусь цукерку вкрав, це misdemeanor. От. А misdemeanor – це до 6 місяців може бути в'язниці або штраф $2500, наприклад. От. Вже попереджають, що можуть бути навіть такі міри, тому що проблема з тупими, забобонними людьми, егоїстичними, яким на все наплювати. Бо все, що треба для того, щоб цей коронавірус щез, з поверхні планети Земля і залишився лише в оригінальних носіях, якими були там, я не знаю, змії, якісь там літучі миші, чи звідки вони там з'явився цей вірус, в Китаї. Але щоб у людей його вже не було, для цього достатньо, щоб люди місяць не передавали заразу. Якщо люди, вдумайтесь це, якщо люди за місяць ніхто нікому не передасть заразу, зараза помре. Так, загинуть деякі люди, які не зможуть витримати хворобу. Але зараза помре, бо вона далі не може жити. В неї нема нових тіл, де вона може мутувати, еволюціонувати і жити далі. Це все, що треба.
І до багатьох людей це не доходить. Багато людей нехтують цим. Когось жадоба, саме справжня навіть, бо зараз в Сполучених Штатах Америки банки йдуть на зустріч, уряд іде на зустріч, відміняють деякі місячні платежі. І що роблять наші так звані слов'янські дальнобійники? Вони зараз пруть всі вантажі куди завгодно, бо халява, бо не треба платити за трак, не треба платити за трейлер, не треба за те платити. От зараз я збагачусь. І валять, і заражаються, і привозять це до себе додому, і потім кому ці гроші потрібні. Розумієте? От. Я забув вам сказати ще одну річ, чим відрізняється коронавірус від... І ми повернемося до Панами, я обіцяю. Чим відрізняється також науково коронавірус від звичайного грипу? Звичайний грип ми носимо в своєму організмі до того, як проявляються перші ознаки хвороби, всього 2 доби. Через 2 доби, коли ми заразилися звичайним грипом так званим, з якого багато людей вмирає, то чого ви панікуєте? Це всього-навсього різновид грипу ще один. А це все політики, і Рокфеллери, і Ротшильди, ну ви поняли, да? О. Звичайний грип через 2 доби у вас вже починаються симптоми, да? Температура змінюється, вже кашель, вже чихаєте, вже те. Коронавірус у вас залишається дормант, тобто в такому стані, в якому нічого не проявляється абсолютно, до 2 тижнів. І в цьому ця небезпека. І це один з головних факторів, не тільки ступінь заразності і те, що немає нікого імунітету, також це спрацювало на таке величезне розповсюдження. Тому що насправді хворих людей, якщо подивитися статистику, повторюю, її можна сміливо помножувати на 2, мається на увазі не статистику смертей, а статистику кейсів, тобто випадків підтвердженого захворювання. Бо чому? Бо багато людей вже мають цей вірус, носять їх в собі, але ще не відчувають абсолютно ніяких ознак хвороби. До речі, багато людей, велика кількість людей, будуть мати цю хворобу в досить легкій формі і переносять її, як то кажуть, на ногах. Але при цьому, особливо на останніх стадіях хвороби, цей вірус шукає нове тіло. І ці люди, продовжуючи так звано переносити на ногах, там я все одно на роботу буду ходити, мені в магазин все одно треба піти, ці люди заражають інших людей. А ті інші люди, вже не кожен виживе. І оце саме справжній егоїзм, байдужість. Оце плювати на інших, аби в мене було все добре. Розумієте? Оце воно є. І коли ви бачите, хтось там маски ці знімає, ці лікарі кажуть, ці маски нічого, і все, це все оця байдужість або невигластво. Так от, що Панама зробила? За словами цієї жінки, які вони стоять на якорі в одному з марін портів приватних Панами, що відбувається? По-перше, туристам заборонено в Панаму сідати там з інших країн навіть, і паромні переправи там є використовувати. Їх там поліція відсіює, відправляє назад одразу. Їм заборонено зараз в Панаму взагалі потрапляти. Це перше. По-друге, всі літаки, всі авіаперельоти панамські канцельовано. У цієї парочки в них якби зламався повітряний фільтр на дізельному моторі їхньої яхти, бо коли нема вітру, треба все ж таки якось кудись, або треба зайти в порт, вийти з порту, це робиться, як правило, не під парусами, а на дізельному чи там бензиновому двигуні. І в них воздушний фільтр поламався, вони його замовили в Сполучених Штатах, вони позвонили в Сполучені Штати в склад продавця, який має такий фільтр. Вони сказали, да, нас не закрили, ми працюємо в поштовому режимі, бо це вважається важливо, фільтрації, запчастини, дуже важливо підтримувати економіку, щоб транспорт рухався. Тому, да, ми фільтр вам висилаємо. Фільтр вони вислали, але отримати вони його не можуть, тому що Панама приземлила всі літаки. Жодний літак в Панамі зараз не літає. Далі, які міри панамський уряд зробив, і чому він їх зробив? Знову я себе переб'ю, вибачте, що трошки пригаю там з однієї точки в другу, як то кажуть, і трошки може комусь важко слідкувати за ходом моєї думки. Чому Панама це зробила? Уряд Панами чому це зробив? Тому що уряд Панами прекрасно знає стан своєї системи госпіталізації людей, охорони здоров'я людей і
Capabilities. Capabilities – це можливості. Скільки людей вони можуть прийняти, скільки в них є медсестер, скільки в них є лікарів, скільки в них є ліжок, скільки в них є апаратів штучного дихання. Вони це знають прекрасно. І вони дуже швидко відреагували і зрозуміли, що якщо вірус прийде так, в таких масштабах відсоткових, бо ну, населення Панами і населення Сполучених Штатів ну, порівнювати не може, але якщо той же самий відсоток зарази прийде в Панаму, їхня система охорони здоров'я рухне колапс, настане колапс. Вони не зможуть впоратися з цією навалою. Економічні наслідки для країни будуть абсолютно руйнівні, економіка країни буде в дефолті. Це все вони підрахували дуже швидко. Там є дуже багато розумних людей, випускників американських та інших коледжів, які працюють в уряді Панами. Вони це дуже швидко зрозуміли. То які зараз правила в Панамі? Якщо ти жінка, ти можеш вийти в місто тільки в понеділок, середа чи п'ятниця. Якщо ти чоловічої статі, ти можеш вийти в місто вівторок, четвер і суботу. Таким чином вони, що вони зробили таким чином? Таким чином вони розсіяли кількість людей на вулицях для того, щоб не було скопичення, для того, як розумно вони зробили, щоб не було так званого часу пік, да, коли там вранці чи ввечері всі валять в магазин, наприклад. Далі. Вони також розбили це по годинам. Якщо твій паспорт, або водійські права, або яка там в тебе головна папер документації, бо вони, ця парочка є американцями, то в них діє не панамське ID, картка така пластикова, яка є там як правами чи внутрішнім паспортом в Панамі, а діє американський паспорт, який в них з собою є. Треба подивитися в цьому американському паспорті або панамському паспорті, яка остання цифра. Кожній останній цифрі відведена 3 години на добу, коли ця людина може знаходитися в публічних місцях. В публічних місцях можна знаходитися лише і виключно для придбання продуктів, придбання медикаментів. Вся інша діяльність заборонена. Всі бізнеси закриті. Піти сісти попити каву нема де, це точно вам кажу. Відкриті лише бізнеси по продажу продуктів і ліків. Причому всі касири, там вони як можуть, це не США, це не Німеччина, це Панама, але вони обгорнули їхні там плівкою, залишили таке дуже маленьке віконечко, рукавички, масочки, все є. Заборонена продажа будь-яких алкогольних напоїв до окремого розпорядження уряду. Тобто, коли йдеш, на полицях все є, до речі, на відміну від Сполучених Штатів, де все розмили дуже швидко за 2 тижні. На полицях все є, але полиці, де стоять, і видно, що вино стоїть, шампанське, там, пиво, все. Пиво стоїть в холодильниках стрічкою такою заклеєно і об'ява, що заборонено зараз до особливого розпорядження, коли відміняться. Да? І там, де стоїть вино, вони повісили такий чорний теж поліетилен, теж скотчем там понаклеяли. Ну, пляшки навіть видно, їх ніхто не чіпає, їх ніхто не трогає, бо заборонено. За це дуже великі штрафні санкції і навіть ув'язнення. Вона показувала, як вона йде по вулиці, і це живописна вулиця екзотичного міста, Карибського басейну, розумієте? І вулиця пуста. Вона каже, таке відчуття, ну, то тільки в фільмах науково-фантастичних, раніше це бачили, що пуста абсолютно вулиця, нікого нема. От. От так відреагувала Панама. Чому вони так відреагували? Я вже вам пояснив. Да? Там сидять розумні люди, з сучасною освітою, які дуже швидко підрахували, що вони не можуть собі дозволити ризик масового зараження населення, тому що настане колапс економічної системи, настане колапс медичної системи. І за цим, навіть якщо ти політик, а політик в будь-якій країні, він хоче бути перевибраний на наступних виборах, він хоче залишатися у політиці. Да?
І якщо наступлять ці колапси, то і політична система, наступить її колапс, правильно? І політична кар'єра закінчиться. Все дуже просто. Все побудовано на абсолютно базисних людських інстинктах. Ніхто нічого не придумає, ніхто не закликає до якоїсь свідомості, чи ще чогось, чи кричить там наша земелька, чи ще якась фігня. Нічого цього не відбувається. Розумні люди подивилися, що буде, якщо вони допустять будь-яку слабинку, і вони прийняли одразу, це ще не драконівські, але чіткі закони. І вона проходила і показувала камери, поліцейська машина зупинила якогось юнака, до якого, як вона каже, він, мабуть, імейли не читав, бо це вся ця інформація була розповсюджена по всім каналам інформації. Вичислили навіть імейл кожну людину, яка з візитом в країні, чи ще кожному відправили там на всіх цих білбордах, по радіо, по телебаченню, всім сказали, і чітко, от прям такі таблиці надіслали, показали, яка цифра в тебе закінчується паспорт, тобто в ці години, наприклад, там з 6 до 9 вечора, ти маєш право виходити, йти за покупками, йти за ліками, при цьому також стать твоя. Дуже сразу видно, да? Вона каже, йду одні жінки, наприклад. Ну, мало людей, але все одно, якщо люди, ти бачиш їх, одні жінки, чоловіків нема. Воно йшов якийсь юнак, поліція моментально затримала, посадила машину, кудись повезли. Ну, я думаю, що будуть з ним розбиратися, чому він не виконує закон, ну, закон, розпорядження, яке в вигляді закону зараз для захисту країни, нації, держави. І от тепер порівняйте своїм суспільством. Порівняйте не те, навіть що робить там уряд український, що роблять державні чиновники, а порівняйте свою реакцію, наприклад, якщо ввести такі правила, як ви будете реагувати, як ви будете їх виконувати. Чи вважаєте ви, що це правильно? Чи вважаєте ви, що, Боже, нам заборонили збиратися більше, ніж 200 людей? Ви пам'ятаєте, так звані патріоти? Так звані патріоти. Я не помиляюсь, я чітко знаю, що я кажу, бо я всі ці роки казав одне і те ж завжди. Я, якщо помилявся, можу вибачитися перед громадою, суспільством і товариством, як це каже Олег Тягнібок. Но я помиляюся не так часто, і я завжди кажу одне і те ж. Я лінію свою, як флюгер, в залежності від яка політична партія прийшла до влади, не зміню. І повторюю, так звані націоналісти, які повинні дбати про українську націю, генофонд української нації, безпеку української нації, українську державність. Ви пам'ятаєте, як вони кричали? Та це наші свободи, ми хочемо збиратися, прапорами там махати, а вони з цим коронавірусом, наші свободи, оце ми їх там... Давайте всі збирайтеся на Майдан черговий. Це псевдонаціоналісти. Це не справжні націоналісти. Бо справжні націоналісти, якщо б ви хоча б раз в житті скажете собі, я хочу вивчити історію українського національно-визвольного руху, ви побачите, які націоналістичним цим рухом керували світлі освічені люди. Коли ви подивитеся на історію заснування, існування, розвитку ОУН, Організації українських націоналістів, коли ви просто подивитеся на титули людей, які обралися в Головну Раду керувати процесами, ви побачите, що там як не полковник Західної армії, наприклад, Австро-Угорської, так професор-доктор. Полковник, професор-доктор, майор, підполковник. Розумієте, освічені люди це робили. А зараз, якщо хтось просто вважає, я націоналіст, але при цьому не хоче вивчати матеріальну частину, при цьому він не виглас в економічних питаннях. Одне питання землі, свобода, Тягнібок, да, вибачте, постійно якось, я їх приклад ставлю. Чому? Бо це сама масова націоналістична організація України. Тому я її критикую, тому я вказую на недоліки. Я не кажу, що це помилки. Помилятися може розумна людина, яка знає, що вона робить, але десь вона отримала не ту інформацію і зробила помилку. Ні, дурень не помиляється, дурень робить дурню постійно. І коли дурень починає грати, спекулювати відношенням, примітивним причому, українців до землі, то це він знає, що він робить. Бо будь-яка людина, яка
вивчила економіку сучасного капіталізму, знає, що таке земля. Це один з різновидів real estate, тобто нерухомості, такий же, як житловий фонд, чи чогось. І цей фонд, так як і житловий, є частиною економіки, і він повинен працювати на більш ефективній нації. І чим він гарний, чим він хороший, на відміну навіть від житлового фонду. Бо середньовічний замок в європейській країні можна розібрати по камінчикам, ці камінчики на кораблю перевезти в Сполучені Штати Америки і там, на території штату Огайо, зібрати замок. Це можна зробити, це робилося. То землю не можна завантажити. Хто б там не розказував, як німці там вивозили в вагонах, і як американці зараз приїдуть і валізи все вивезуть. Це все дурня. Землю ніхто вивезти не може. Той, хто вам заплатить гроші за землю, є заручником вашої політичної, економічної та фінансової системи. Він ризикує. Ви нічим не ризикуєте. Земля залишиться. Ви його штрафуєте, ви в нього, якщо він порушить закони, конфіскуєте. Він втратить, ви нічого не втратите. Но це люди можуть зрозуміти лише, які пішли і вивчили матеріальну частину. По землі її треба вивчати, по економіці її треба вивчати, по логічному мисленню і здоровому глузду треба вивчати. Фундаментальні знання, які багато поколінь хороших, розумних людей нам передали. А ті, хто нічого не передає, ну як я походив там по деяким вулицям деяких українських міст, яким більше тисячі років, я кажу, оце вони залишили своїм нащадкам, оцю срань, я вибачаюсь. І ти потрапляєш в Німеччину, де теж тисячу років історії, і що люди своїм нащадкам залишили. У вигляді хоча б тротуарів, да, і шляхів. Те ж саме відносно цього вірусу. Треба піти і вивчити матеріальну частину для початку. Для початку, для того, щоб хоча б більш-менш компетентно про це можна було з кимось спілкуватися, а не на рівні, що ви начитались там на цензорі, на Фейсбуці, на Інстаграмі хтось там, всі ж перед, одне перед одним, ну не можуть просто продемонструвати свою велич, які вони розумні, і як же ж от підписники ось дивиться те, дивиться це. Повторюю, моя думка є суб'єктивною, моєю власною, я можу помилятися, я можу в чомусь бути неправий. Но мій життєвий досвід, мої знання привели мене до таких висновків. Я прошу вас продовжувати зберігати соціальну дистанцію. Це саме ефективний засіб. Коли вірус потрапляє вже в ваш організм, там вже повезло, не повезло, повезе, не повезе. Найкращим засобом є дистанція від інших людей. Повторюю, все, що треба людству для того, щоб позбавитися вірусу, це щоб місяць ми одне одному цей вірус не передавали. І тоді ви думаєте, вдягати маски чи ні? Я думаю, що вдягати. Триматися за 2 метри один од одного чи ні? Я думаю, що треба триматися. Ви бачите, людина на вас іде, розмовляє, руками машує. Друже, скільки ми не бачились? Зупиніть людину. Скажіть, друже, я теж скучав по тобі. Ну, давай будемо розмовляти так трошки на дистанції. Вибач, ну, ти сам не знаєш, чи ти заражений. Я навіть не знаю, чи я заражений. Я намагаюся там дотримуватися карантину. Слухай, я додому повернусь, там жена, дружина, діти, там родичі, бабушка, дідусь, який дуже величезні групи ризику. На що воно кому треба? Отак, це є здоровий глузд. Нічого в цьому поганого нема. Це тимчасово. Це тимчасово. Коли ми позбавимося, скажімо так, від цього вірусу, і, на жаль, багато людей загине, багато невинних людей, розумних людей, особливо мені шкода лікарів, медсестер, людей, які на фронті, на самому справжньому фронті битви, цією бідою, і вони заражаються, і вони помирають. І за що? І за людей, яким було наплювати на все. І за людей, які своїми забобонами, своїми стереотипами дурними, тупими довели до стану, що вони самі потрапили в лікарню, і лікарі вимушені згідно своєї клятви і своїх обов'язків з ними займатися. І вони наражаються на небезпеку, і вони помирають. Героями, невинними людьми. За що? За байдужість інших. Ось що відбувається. Не дозволяйте, щоб це сталося в вашому суспільстві. Якщо ви вважаєте себе патріотами, якщо ви вважаєте себе українцями, хто б вам там не подобався з політиків, якої б ви точки зору не
притримувалися. Ну, коли ви кажете, що ви хочете, щоб ця країна розвивалась, процвітала, мала свою державність, була Україною, а не якимсь васалом когось, ви повинні ставитися до цього серйозно. Ви повинні ставитися до цього серйозно. Будь ласка. Це ви повинні пояснювати іншим людям. Це не різновид грипу. Може науково, може по якимсь каталогам. Но на практиці це не черговий різновид грипу. Це не якась хвороба. Бо і від поліоміеліту там вмирають, і від грипу вмирає стільки людей. То що ви панікуєте? Ні, це справжня загроза українському генофонду, українській нації. Чи не це є однією з причин, чому московському патріархату чогось так ставляться до цієї хвороби зневажливо? Чи не вони отримали якусь вказівку з Кремля, з Москви, де там сидить ті, хто їм вказує, що їм робити? Розумієте? Думайте. Вибачте, що я трошечки вас завожу в якісь теорії заговору, да? Тепер вже московського, але це просто, воно настільки безглуздо, що навіть підозріле відношення, повторюю, московського патріархату до цієї пандемії і заклик до людей ходити в церкви, причащатися, обнімати одне одного, любов і Бог вас спасуть. Це все маячня. Друзі, на цьому я закінчу і продовжу свій день, а у вас вже вечір. Я вам дякую за увагу і подумайте про те, що я сказав. Може, десь треба щось передивитися, перемотати, поставте, включіть слухавки, покладіть телефон в карман, займайтеся навіть іншими речами, але можете ще раз прослухати і зверніть увагу на наступні пункти. Перше, заразність цього вірусу вище, ніж у грипу. Друге, імунітету ні в кого немає від цього вірусу. Третє, інкубаційний період не 2 доби, а до 2 тижнів. Величезна небезпека. І самі результати. Коли мої американські друзі кажуть мені, слухай, ну от зараз померло стільки людей, а від того 100 тисяч в рік помирає, так я кажу, так ще рік не прийшов, що ви рахуєте? Ви рахуєте фактично, що відбулося за місяць, бо до нас він трошечки пізно прийшов, ніж до Італії або Китаю. І ви рахуєте тільки те, що сталося за місяць, ну нехай за 2. Ви коли це спроєктуєте на рік, але при цьому кількість наростає, а не постійно в місяць, то може тоді до вас дійде, що це не якийсь черговий гриб, а це набагато, набагато небезпечніше. Добре, друзі, на цьому я вам дякую і бажаю вам здоров'я, дотримуйтесь соціальної дистанції і згадуйте мудрі, я вважаю, рішення панамського уряду. І вам, українцям, уряд для цього не потрібен. Вам треба самим все це дуже добре розуміти, дуже добре намагатися це виконувати, триматися подалі. Будь-якої поверхні ви торкаєтесь, яка не в вашій хаті, ви повинні отут ставити собі позначку. Я дотронувся до ручки двері, я дотронувся там до якогось бильця там десь, ще чогось. Цією рукою вже в жодному разі не в рота, не в носа, не очі потерти, нічого. Одразу ви вже повинні думати, коли і як ви цю руку помиєте або витрете дезінфекційною серветкою. Що ви ще цією рукою торкаєтесь, поки, до того моменту, поки ви помиєте руки. Бо це все-все передає цю заразу. І саме люди мруть зараз штабелями, їх складають штабеля, в буквальному сенсі цього слова, які на це не звертали увагу і вважали, що це всього-навсього паніка і якийсь черговий грип. Дякую за увагу і всього вам найкращого.